Вітаю, Олено, добрий вечір. Хочу сказати, що дійсно вечір середи не передбачав для мене якихось пригод, але вони зі мною сталися. Я повертався зі столиці на цьому автобусі, повертався до Чернігова. У салоні, окрім мене, ще було четверо пасажирів. Ми всі трошки дрімали, і раптово біля скибину ми почули якийсь гул. Водій почав різко тормозити, від'їжджати в сторону з траси і зупинився. І тільки тоді ми вже зрозуміли, що у лобове скло автобусу вилетів величезна цеглина, яка з правої сторони розбила наскрізь лобове скло. Як виявилося трошки згодом, інший камінь влетів в бокове скло і також його розбив. На щастя, ніхто з пасажирів не постраждав, але добряче всі перелякалися, бо на першому сидінні якраз з тієї сторони, от куди влетів другий камінь, сиділа дівчина, вона опинилася вся обсипана дрібним склом, проте, на щастя, не постраждала. Хочу сказати, що це вже другий напад на автобус цієї компанії тільки за сьогодні і четвертий напад за 2 місяці. Дійсно, у компанії вважають, що це робота недобросовісних конкурентів. Наразі на місце приїхав патруль поліції. Вони зараз шукають нападників, тому що водій каже, що бачив, як 2 молодиків стояли біля дороги, і якраз нібито й вони і кинули цей камінь, проте облич він їх не бачив. Вони були в масках, в капюшонах. Ну і от зараз тут вирішують поліцейські, як їх шукати, а пасажирів має забрати інший автобус цієї компанії, але він приїде десь біля, через, напевно, півгодинки, хвилин 40. Ну, а поки ми тут трошки мерзнемо на вулиці, проте в автобусі тепло наразі. Поки це вся інформація в мене. Олено, тобі слово. Дякую. Будемо чекати інших подробиць. Я нагадаю, з нами на прямому зв'язку був наш журналіст Ігор Бречко. І з подробицями подій, яка сталася у Чернігівській області, там невідомі обстріляли автобус пасажирами компанії «Автолюкс», який приймав із Києва. І, власне, Ігор Бречко був у цьому автобусі.